Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаємо за буденність, а якщо лихо, Боженько, біда, дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши, зітхаєм. Це життя. Не вміємо цінувати те, що маємо. Життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілося більше статку. Жарке нам було літо, і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток? Чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання? Бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених в сподіваннях й молитвах змушені коханого чекати? А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий, лише один. А скільки діти їли нерві мамі й тату, казали, що дорослі, і мішати їм не варт. Не треба завдавати рідним рани. Не знаємо, який в майбутньому готує доля для нас жарт. Я знаю лише одне. Цінуймо те, що маємо. І Богу дякуємо за те земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найкращий дар від Бога – це життя.